У приміщенні, де засідає виборча комісія 87-го округу, другий день роздають бюлетені представникам дільничих виборчих комісій. На 87-й округ їх отримали понад 148 тисяч, каже голова комісії Руслан Кашніков. На окрузі сформували 117 виборчих дільниць. Секретарка однієї із них, що розташована у селі Постоята, Людмила Пирожук, уже забрала бюлетені та у супроводі поліції везе їх на дільницю. Зараз будемо рахувати, перерахунок робити. Опечатувати і в сейф. Якщо ні, вони складають акт про розбіжність кількості, яка була отримана в ОВК, кількості тої кількості, яка по факту є на ДВК. Бувають просто такі випадки, що підприємство, коли друкує, ну, один-два десь. Це не страшно, тому що все одно явка 100% ніколи не буває. Тому якби всім вистачить, хто захоче проголосувати. Від 87-го округу балотуються 14 кандидатів у народні депутати. Жителька середнього Майдану Наталія Федоров каже, на вибори йти планує. За її словами, з надвірної до села, в якому вона живе, третій рік не курсують автобуси. Жінка сподівається, що кандидат, за якого вона голосуватиме, зможе покращити ситуацію з транспортом. Хоч би дали два рази в тиждень, два, аби люди поїхали в аптеку. Зараз їду на Гаврилівку і там буду йти пішки. Це скільки приблизно вам часу треба йти пішки? Десь 2 години, я не годна так скоро йти. Визначилася з кандидатом, за якого голосуватиме, і надвірнянка Оксана Клюшта. Жінка каже, що хоче, аби її обранець вплинув на ремонт доріг у регіоні. Дороги в нас дуже погані, на Бестриці особливо, напрямок. Житель Надвірної Богдан Наливайко каже, на вибори йти планує, але із програмами кандидатів у народні депутати не ознайомлювався. Тому що вони там брешуть, не нині говорять так, а пройде 3-4 місяці, вони вже все забули. Упродовж виборчої кампанії спостерігачі громадянської мережі «Опора» приблизно до 20 разів зверталися до поліції через порушення кандидатами у депутати правил агітації, каже координатор мережі Іван Маруняк. За його словами, серед найпоширеніших порушень – залучення до агітації посадових осіб. Демонструють саме порушення одного із 5 фундаментальних принципів демократичних виборів, а саме рівне виборче право, тобто яке забезпечується в тому числі через невтручання посадових осіб у агітаційні кампанії кандидатів, через ненадання привілеїв тому чи іншому кандидату, через рівне ставлення органів влади їхніх посадових осіб до всіх кандидатів. Нагадаємо, у листопаді минулого року депутат Верховної Ради України від Надвірнянщини Зіновій Андрійович написав заяву про складання депутатських повноважень у зв'язку з обранням його на посаду очільника Надвірнянської територіальної громади. Через це 28 березня знову обиратимуть народного депутата від 87-го округу. Ілона Захарук, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття.